Інтенсивність нової хвилі захворюваності на грип, кажуть тернопільські епідеміологи, залежить передусім від кількості вакцинованих громадян. Наразі в області щеплено майже 55% населення відповідно до запланованого. Загалом, як повідомила завідувач відділення державної установи Тернопільський обласний лабораторний центр МОЗ України Марія Павелєва, епідситуація в нашому краї на грип та ГРВІ не стійка, але з динамікою зниження рівня захворюваності. У нас відмічається зниження захворюваності порівняно з попереднім тижнем на 6%. Відповідно, знижена захворюваність серед дитячого населення на 8% і серед дітей шкільного віку на 9%. Єдине, що дещо зросла госпіталізація взагалі порівняно з попереднім тижнем, відповідно, вона зросла на 8-6%. В ній переважає, звичайно, в структурі переважає дитяче населення і складає воно 71,3%. В Тернопільському обласному лабораторному центрі МОЗ України проводять щоденний моніторинг захворюваності. Другу можливу хвилю поширення грипу там не заперечують, але особливо хвилюватися не варто. Треба зауважити, що друга хвиля ніколи не буває за рівнем захворюваності вищою за першу. Тому однозначно повторення тієї ситуації, яка вже у нас була, в березні місяці не буде по кількості захворілих. Опитані нами тернополяни розповіли про можливу активізацію грипу у березні, чули, але оскільки багато з них уже перехворіли раніше, сподіваються, що цього разу хвороба їх не зачепить. Ми себе будемо оберігати якось, але треба всім оберігатися і пильнуватися своє здоров'я. Це основне зараз наш час. Ми перехворіли вже всі в січні місяці, всі цілою сім'єю. Температура трималася 4 дні висока і сильний кашель. Кашель не проходив так скоро, як з попередні роки. Дуже часто лікуємося, хворіємо. Не знаю, лікуємося чим? Там лікарствами і калина, і малина. Хворів внук. Хворіла я, в мене і горло було, і насморк, і кашель, і все було. Анжела Шова, Оксана Галіяш, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.